Площа полігону твердих побутових відходів офіційно становить 12 гектарів. Щоденно туди звозяться від 200 до 250 кубів сміття, розповідає майстер полігону твердих побутових відходів Едуард Дашевський. Ну, якщо ви представляєте, якщо кожен день 200 кубів, 200 тонн то вивозять сміття, воно збільшується, воно ж не обменшиться. Воно талується, пресується, як то кажуть, у нас ущільнює ж є, вон там трактор такий, який ущільнює її. Пересипка йде ґрунтом. У рамках національної стратегії управління відходами міське сміттєзвалище збільшилось протягом 2 років. Частину міського сміттєзвалища планують накрити від усунення викидів вуглекислого газу. Діючий полігон планують реконструювати за європейськими екологічними стандартами, розповідає заступник міського голови Володимир Гончарук. Каже, для цього потрібно тимчасово розширити полігон за рахунок сільськогосподарських земель. Територія, на якій знаходиться теперішнє сміттєзвалище, тобто вона, скажімо так, територія, яка піддається динаміці. Тобто ми вже протягом, наприклад, найближчих 2 років збільшили територію сміттєзвалища. Це не означає з точки зору фізично, що ми збільшили територію, на якій зараз фізично знаходиться сміття. Це означає, що нам потрібна територія для того, щоб розпочати цю роботу по рекультивації. На проект реконструкції полігону виділено 1 200 000 гривень з міського бюджету, каже юрисконсульт Хмельницького міського комунального підприємства Євгенія Смолієнко. Зараз ми знаходимося на тому етапі, як я вже казала, що ми проходимо ОВД, оцінку на навколишнє середовище, довкілля. Далі, коли буде затверджено саму проектно-кошторисну документацію на реконструкцію, будуть виділені кошти, підписано додаткові угоди і будемо розпочинати реконструкцію. Будуть обладнані додаткові під'їзди, огорожа того полігону, як я вже казала, виділені додаткові земельні ділянки. І полігон буде знижено до рівня, який би відповідав державним нормам і стандартам. Сміттєзвалище з 1975 року знаходиться у застарілому стані, каже обласний голова громадської організації «Українське товариство охорони природи» Юрій Резніков. Звалище не може бути, чи як тепер воно називається, полігон побутових, твердих побутових відходів. Воно не може залишатися там, тому що з нього в район Озерний течуть постійно відходи, там і дощові води не виключиш. До кінця 80-х років не було такого поняття, як полігон твердих побутових відходів. І туди звозилось все, що вироблялось, які відходи були на промисловості. Промисловість дуже тоді активно працювала. І, напевне, зараз, напевне, ніхто точно не знає, що нижче під побутовими відходами знаходиться. І воно може складати якусь загрозу. Юрій Резніков не впевнений, що накриття частини полігону стримає викиди вуглекислого газу. Та додає, завдяки рекультивації землі полігону озеленяться, а його площі зменшаться. Я не розумію, чи можна стримати викиди парникових газів, які є от вуглекислі гази, тому що вони все одно будуть утворювати і все одно будуть викидатися. Інша справа, що їх можна збирати і використовувати навіть на потреби самих адміністрації полігону до тих європейських вимог, до європейських норм і традицій, то там акцент перший робиться на те, щоб не утворились відходи. Тобто зробити все, щоб не йшло на полігон, в плані тому, щоб зменшити навіть от прості паперові кульки. Реорганізація сміттєзвалища повинна розпочатись до 2020 року, кажуть у міській раді. Анастасія Олексюк, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр.